Залучити до експертизи нового спеціаліста. Таке рішення ухвалив Комунарський районний суд Запоріжжя у справі ДТП за участі переселенця з Маріуполя, вчителя Володимира Щербени та патрульного поліцейського. Засідання відбулося 7 серпня. В минулому засіданні ми розглядали клопотання стосовно проведення нової експертизи. Ми просили провести нову експертизу, якою повністю ми хочемо обілити та довести той факт, що ми не згодні з позицією обвинувачення, та ми є невинуватими. На теперішньому засіданні розглядалося клопотання саме Інституту незалежних експертиз, які вони просили суд надати їм дозвіл на те, щоб залучити нового спеціаліста, для того, щоб він вирішив друге питання стосовно з якою швидкістю рухався автомобіль, це потерпіла людина, яка саме врізалась в Щербину, в його автомобіль. Насправді експертиза важлива. Але ми з моїм адвокатом трішки розійшлися в наших намірах. Насправді я дуже хотів показати ту кількість правопорушень, ту кількість невідповідності, які зробили саме полісмени. У пана адвоката стратегія саме показати мене невинним. Питання задоволено, суд направив до директора незалежних інститутів експертиз відповідь про те, що ми не заперечуємо проти залучення якості спеціаліста у кого Кирила Юрійовича для проведення експертизи. Те, що має вищу технічну освіту, спеціаліст, професійна кваліфікація, інженер, оптик-конструктор, стаж експертної роботи 23 роки. Потерпілого та його адвоката на судовому засіданні не було. Нагадаємо, торік, 30 серпня, на перехресті двох вулиць у Комунарському районі Запоріжжя службова автівка патрульної поліції марки «Пежо» зіштовхнулася з машиною марки «ЗАЗ», в якій їхали Володимир Щербина, його дружина та двоє їхніх дітей. В ДТП поліцейський отримав тілесні ушкодження, в чому звинуватили переселенця.